Ну і у Сполучених Штатах знову замитілі. Тепер уже в центральній частині країни від Колорадо до Вісконсину. За добу у Колорадо випало більше 30 сантиметрів снігу. А в сусідньому Канзасі машини довелося відкопувати з кучугур. Від куртовин потерпає 13 мільйонів американців. А от на заході США, від Чикаго до Нового Орлеана, погода навпаки, незвично тепла. Проте вітри можуть спричинити торнадо.